Доброго дня, діти! Вас вітає група «Дзвіночки». Запрошую на заняття з конструювання. Сукня. Діти, сьогодні в нас заняття з конструювання. А що саме ми будемо конструювати? Ви дізнаєтесь, прослухавши вірш Грицька Бойко. Перу платічко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу платячко і співаю, у вікно на сонечко поглядаю. Вийди, сонечко, з-за хмаринки, хай висохне платячко для Маринки. Буду платячко прасувати, буду мою ляльку одягати. Діти, про що цей вірш? Так, про платячко. Тож сьогодні я пропоную вам сконструювати платячко. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Для роботи нам потрібен аркуш кольорового паперу, ножиці,